Пан Віктор розповідає, проїхав пів Європи, за кордоном буває дуже часто, а от до старту безвізового режиму ставиться з осторогою. Каже, ця новація не дає певності у безперешкодному перетині кордону. У людини може не хватити таких 100 євро, не пустять. Не буде якось підтвердження, що він має готель чи родичів, не пустять. Якась люба малеча, якась не та буква, не та запятая, і все, і воно може лишитися. Візовий режим – це проще. Це 101%, що я собі їду і знаю надійно, що я буду там і відти вернуся. Чоловік впевнений, що найважливіше зараз не безвіз, а зміна відношення до нас, європейців, що бачили в нас рівню, а не заробітчан. Безвізовий режим – це з нашої сторони, а з сторони Європи як? Вони дивляться на це. Не так, як дивиться, наприклад, паспорт американця. Хоч в Антарктиді, він американець, що прилетить вертольот, самоліт, все, для нього одного. Українця кинуть, лишуть. Не надто тішить старт безвізового режиму інших буковинців, які часто перетинають кордон. Кажуть, черги тоді будуть ще більше, ніж зараз. Я думаю, що збільшиться черги. Я думаю, що буде тяжче, тому що якщо без візу, всі будуть їхати без візу вже. Буде більше черги, якщо буде безвізовий. Для мене зараз то стара схема краще, нової, про що я чув, що буде. Краще стара. В той же час прикордонники запевняють, вони до безвізу готові, обладнання вже встановлене, люди пройшли підготовку. Сьогодні ми готові до будь-якого напливу пасажиро-транспортного потоку. Питань до здійснення прикордонного контролю чи збільшення часу нам не потрібно. Переважна більшість часу для здійснення паспортного контролю займає одну секунду. Тому що новітні рідери, які на даний момент вже встановлені, сканують паспортний документ, відповідно, вся інформація знаходиться у базі даних, тобто це тільки пришвидшує перетин державного кордону. Що ж до черг, то це питання зникне, запевняють прикордонники. Щойно у Чернівецькій області відкриють ще два пункти пропуску, які зараз реконструюють. Адже Порубне зараз пропускає втричі більше пасажирів, ніж запроектовано, і вдвічі більше автомобілів. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АС.